Ми знову в ефірі проекту «Без ілюзій». Сьогодні говоримо про освітній процес Рівного. На зв'язку Івано-Франківський. До реклами ми мали розмову про учасника АТО, котрий із Городища, але, на жаль, він не зміг влаштувати дитину до дитячого навчального закладу Рівного. Пане Василю, до вас питання. Чому в них немає преференцій? Ні, абсолютно неправильно. Преференції – це не те слово. Всі учасники, діти учасників АТО мають відповідні пільги на території міста Рівного. Станом на сьогодні 524 дитини. Діти – це учасників АТО, які перебувають в дошкільних навчальних закладах, звільнені від плати за харчування, і вони перебувають на повному забезпеченні по харчуванні нашому. Але місце в садочку. Слідуючи. Щоб отримати безкоштовне харчування, треба попасти в садочок? Ось немає проблеми. Ми всіх дітей, учасників АТО, без черги забираємо так само, як і переселенців, яких на сьогодні 93 з Луганської і з Донецької областей. Ми їх так само без черги влаштовуємо. Я не розумію, що сталося, в якому це садочку. Хай завтра я без 28 завжди на роботі, хай прийде учасник АТО і миттєво це всі завідувачки знають. Ми будемо також це тримати тоді питання на контролі. Пасибі, Ліано, до вас запитання. Ви як мама чотирьох дітей, багатодітна мама, чи легко було вам влаштувати дитину в садочок вашим знайомим, котрі зараз реєструють і не мають місця, така ситуація? Ну, власне, коли мої діти навчалися у садочку, на сьогоднішній день всі чотири моїх дітей вже шкільного віку, але коли навчалися у садочку, мені дуже повезло, тому що якраз у Тинному був побудований дошкільний заклад, і всі бажаючі мами вулиці Тинівська, вони могли віддати без будь-яких перешкод дітей до дошкільного навчального закладу, який був новим на той час, і був зроблена гарна площадка в дворі, тому в мене не було проблем. Але насправді дуже багато мам стикаються з цією проблемою, і, зокрема, до мене звертаються мами з проблемою, і вони готові платити великі кошти. Буду говорити і про це, щоб дитину влаштувати у садочок, який територіально ближчий там до роботи чи до школи. Але ж нині з електронною чергою ніби виключена можливість так платити, аби потрапити до дошкільних навчальних закладів. Можливо, і виключена, але все одно люди намагаються шукати чи то завідуючих закладів, чи то ще якісь там зв'язки для того, щоб якось позачергово якось, ну, був вплив на те, щоб їх дитина навчалася і або потрапила у той заклад, в який вони хотіли би потрапити. Ну, власне, речі, у мене не було проблем. До речі, про оплату і шляхи вирішення, так, через певні кошти. До введення електронної черги ми всі знаємо, ну, принаймні знаємо, але не говоримо відкрито, так, як могли діти потрапити до дитячого садочка. Це була окрема стежинка, так, через керівництво садка. Ну, зараз, дай Боже, так не буде і так немає, але ось ця тема благодійності, так, у дитячих садочках, у школах, ось цього такого непідконтрольного, чогось таємничого, знову ж, ви як мама, на собі це відчуваєте? Ну, збір благодійних внесків, він у нас регламентується постановою Кабінету міністрів статтею 1922, мені здається, в якій говориться про те, що збір має проводитись виключно на рахунки банківські чи казначейські. А готівкою батьки якби не то, що не мають права сплачувати, ну, такі кошти мають прийматися тільки благодійними фондами. Школа не є благодійним, чи садочок благодійним фондом. Якщо говорити про те, що благодійні внески на якісь ремонтні роботи у школах, ми всі знаємо, що не є достатнє фінансування шкіл, і дійсно там потрібно після того, як закінчується навчальний рік, десь пофарбувати підлогу чи щось підремонтувати. У школі, де навчаються мої діти, якби немає проблем з тим, що батьки вимагають здати якісь кошти. Батьки збираються, ми вирішуємо, що для наших дітей потрібно покращити власними чи то коштами, чи то батьки самі йдуть і фізично працюють, фарбують підлогу. Немає такої проблеми. Але батьки інших шкіл дійсно
стикаються з тією проблемою, що є фіксована сума, яку здають, і батьки хоч і говорять десь там потім поза школою, що вони дуже незадоволені, але насправді здають, намагаються десь шукати ті кошти, навіть якщо і проблемно знайти ці кошти, шукають кошти через те, що менталітет, він так сформований людський, що переживають заставлення в подальшому до дитини у даному навчальному закладі. Тому що ми знаємо, що є батьківські збори, там, де говориться про проблему, батьки говорять вдома, діти потім починають якось, можливо, не так ставитись до тих дітей, які менш забезпечені, чи батьки, яких не можуть сплачувати. Дякую. Тому і батьки, побоюючись, можливо, такого якогось ставлення до дітей, все одно сплачують там, де є фіксована сума. Але ще раз хочу сказати, що не може бути стали фіксованої суми. І якщо це благодійництво, то це кошти, які кожна особа визначає, яку суму вони можуть здавати. Дякую. Пане Ігоре і пані Маріано, до вас запитання по благодійним внескам. Де у вас можна побачити звітність і відколи ви взагалі запровадили оцю відкриті дані по благодійним внескам в навчальних закладах? Взагалі, починаючи із цього навчального року, почався процес опрозорення, скажімо, надходження всіх коштів, до речі, як із міського бюджету, так і з боку батьків. І ви вже почули на початку нашої передачі, що кожного 5-го числа, кожного місяця, інформація про рух коштів надходить до департаменту освіти та науки, де повністю розписано, на які потреби пішла та чи інша сума. Те ж саме стосується і благодійних внесків. То були внески? Взагалі, у школах і садочках нашого міста створені такі опікунські ради, які займаються збором таких коштів. Це все вирішують і роблять лише батьки, ні адміністрація школи, ні департамент не мають до цих коштів жодного відношення. І тому ми намагаємося вже максимально показати рух кожної копійки, кожної гривні. І це, маю надію, дасть свій ефект, свою результативність через якийсь час. Оскільки, повторюю, ми лише почали цей процес. Дякуємо. Ми, власне, перед ефіром також і на Рівненському сайті міської ради, і управлінні освіти, на Франківському, в інтернет-просторах, так, побували. І на Франківському ми знайшли, до речі, всі відкриті дані, абсолютно там навіть не заокруглені суми. Коли ж ми у Рівному таке побачимо? Адже питання із благодійними внесками, воно наболіли давно. І чи буде у Рівному ось такі відкриті, опрозорені списки? Що значить буде? Воно вже давним-давно є. По-перше, звіт керівників навчальних закладів регламентується чинним законодавством Міністерством освіти. Кожен керівник навчального закладу після закінчення має прозвітуватись перед громадськістю і з головою піклувальної ради. Це обов'язково. За благодійні внески. За все, і в тому числі за благодійні внески. А де їх можна внески побачити? Адже ми, готуючись до ефіру, ми не знайшли. По благодійним внескам. Я не знаю, де ви шукали. Відкрийте, будь ласка, почну з того, що вже декілька років всі заклади освіти, як загальноосвітні, так і дошкільні навчальні заклади, мають свої персональні сайти. І на персональних сайтах є відповідні сторінки. І або в звіті, але зовсім недавно, коли ми проводили нараду чергову з директорами, тому що десь буквально два тижні тому одна радіопрограма рівненська моніторила всі сайти, саме батьківські кошти передивилися, і коли вони зі мною зв'язалися, чи можна було, тому що така ситуація. Є там тобто це поради, кожен сайт треба окремо? Кожен сайт, вся інформація кожна не може школа, бути в одному управлінні кожна, освіти. Ви мене послухайте, кожна школа має свій персональний сайт, і директор відповідає, або він керує, відповідає за все, що відбувається в навчальному закладі. Але в навчальному закладі, згідно чинного законодавства, може бути і є, як правило, піклувальна рада, яка так само має своє положення, яке затверджено чинним законодавством. І піклувальна рада вирішує, що їй робити, або як їй висвітлювати ту чи іншу діяльність. Але ми
Так само, як і пан Ігор говорив, ми своїми настановчими документами зобов'язали керівників навчальних закладів перенести на основну сторінку. Є там поради батькам, там є. Є у звітах. Це і школи, і дитячі навчальні. І в школах, і в дошкільних навчальних закладах. Слідуючий момент. Є річ, яка називається благодійних внесків, так, і те, що сказала пані Ліана, воно має проходити як надання додаткових освітніх послуг, так само благодійництво, а, на благодійній основі, ось, б, воно має пане прийти. Пане Василю, 15-та школа, відразу ми будемо дивитися, 15-та школа, офіційний їхній сайт, перша сторінка, шукаємо благодійність і звітність. Або в звіті, тобто це або головна сторінка. Ми просто не один сайт так обійшли перед ефіром, щоб не бути голослівними. Зводимо знову до того, що на офіційному сайті Івано-Франківська є повністю весь звіт з кожної школи і з кожного дошкільного навчального закладу. Бачимо колектив, оголошення, наша гордість, шкільне життя, новини про нас. Немає. 15-та школа, яка центр міста, так, і одна із престижних шкіл, або в звіті, це... або на першій сторінці. Номер, ну, я розберусь. Добре, ми взяли відразу приклад, щоб не бути пустослівними. Немає. Чому? Якщо ви кажете, що є і постанова, так, і ви зобов'язали директорів закладів. Є всі звіти, і в кожному навчальному закладі повинно бути на сайтах всі їхні звіти, які немає? Стосуються походження. А якщо немає, як ми можемо на них впливати і дивитись, завтра, перевіряти? Завтра розберемося. Добре. Абсолютно правильно. Є інша річ, яка стосується піклувальних рад, і до них треба звертатися. Це не до, але ви як не управління, ви все видаєте розпорядження своє. Ні. Піклувальна рада має положення, затверджено відповідним чином законодавства. Ну, ми можемо від вас, можемо від вас, наприклад, очікувати, що завтра ми все-таки побачимо ці звіти. Вони... От, зокрема, на тих школах, що ми не знайшли. Ну, перша школа, тобто перша не школа. Повинно бути, я... Не дуже відкривайте, або подивіться. Або батькам, або досягнення. Можливо, на першій сторінці. Ну, дивіться, головна. Та, в першій школі розклад я... дзвінків, структура, всі управлінські сайти. Вертаємося на верх. Головна, можливо, зайдіть батькам на головну сторінку, будь ласка. А це головна і є? Ні, там, там є кошти. Зокрема, ми бути на цьому теж були сайті. Можна вниз трошки прогорнути? Так, новини, шкільне самоврядування, педагогічний колектив. Виховна робота, методична, і нема, немає. Це вже другий сайт. Є, я взавтра, ну... Ну от дивіться, ми вас будемо ловити на слові, я взавтра, і завтра будемо тоді чекати звітів. Насправді, після ефіру проблем. Нам ніхто ще зараз не надав. Зараз після ефіру я наберу, хай підійдуть спеціалісти, вони зараз відкриють на цих сайтах все проходження коштів. Це перша школа і всі інші, це 100%. Пане Степанович, цікавить от мене як маму дошкільного закладу, у нас при нашому садочку є громадська організація «Стежиною добра». Благодійні внески всі йдуть на «Стежину добра», діти, які поступають в першу там, другу ясільну групу. Освіта до цих коштів не має ніякого відношення. Ці кошти залишаються на рахунку даної організації, тобто на рахунку садочка. І батьки вже разом з вихователями можуть якось руководити цими коштами, ремонтом, заміна підлоги, майданчиків і тому подібне. Тобто не постфактум по виконанню, так, а розпорядниками коштів. Тобто ці кошти залишаються, от зараз багатьох батьків цікавить нашого садочку, ці кошти це є на кошти рахунку. І ми можемо ними руководити. Як хочете, так ви маєте. Тобто якщо, щоб ми, наприклад, от, там говорять, потрібно замінити те і те. Ми можемо йти до нашої завідуючої і казати, на нашому рахунку є кошти, абсолютно, і ми хочемо за ці кошти зробити ремонт. Абсолютно, вона щоб не от з батьків там не знімали по 200 гривень, 150-400 гривень. Всі кошти, які проходять, те, що говорила пані Ліана, якщо вони проходять через відповідні рахунки, так, і будь-яка копійка, яка проходить через будь-який навчальний заклад, вони матеріально прибутковуються. І це дуже досить легко прослідкувати. Тут питань немає. І звітність нам також мають... Ну, я... Це ваша звітність. Звітність нам, батькам. Якщо ви взяли і в своїй групі або в класі поставили вікно... Ні, в нашій групі є звітність. В нашій так групі є звітність. Воно має матеріально прибуткуватися, воно нікуди не дінеться, його досить легко прослідкувати. Просто ну, цікавить батьків іменно ті, ну, ті групи, коли діти пішли перший раз у садочок, коли вони заплатили благодійний внесок і їм сказали початково ще здати 300 гривень на ремонт, на заміну шкафів. При наявних коштах так, на при на наявних рахунку коштах на рахунку стежиної добра. Ну, так. Собі.
До речі, зараз ми побачимо на екрані сайта управління освіти, сайт управління освіти Івано-Франківська, і відразу там є так, і дошкільна освіта, і позашкільна освіта, ну і звіти. Звіти, будь ласка, звіти про обіг бюджетних та благодійних коштів вересень-жовтень. З вересня запроваджені. Пане Романе, ви як депутат міської ради, ну от власне прозорість благодійних внесків, щоб бачити, скільки кожна школа має коштів, на що використовує, скільки варто віддати з міського бюджету, так? А можна сказати, що ну, у вас є благодійних коштів, давайте ви використаєте їх, а ми віддамо на потреби інших шкіл. От власне, ми бачимо. І відразу вам слово. Я дивлюся зараз, що Франківськ у нас найлучший город, аж хочеться, щоб... Та найкращий рівень. Скоро, да, ні, скоро всі захочуть перейти. Ну, давайте вже я помолаку. Да? По-перше, що там у них є витрачання коштів і благодійних, і бюджетних. Ну, є дві великі різниці. По економіці вам розказую. Да? Є бюджетні гроші, які передбачені бюджетом. Місцевим. Ми говоримо зараз благодійні, про благодійним внеском. І ви як депутат, ви зараз який показали, бачите ситуацію ви зараз так і показали так. На сайті Івано-Франківської благодійні та бюджетні. Ви так. Бачили, чисто благодійних там немає. Якщо з юридичної точки зору брати, є благодійні фонди, через які можуть йти благодійні внески на дитячі садочки. В благодійних фондах є своє керівництво і батьки. Дітей, батьки, які можуть входити в цей благодійний фонд засновниками і розпоряджатися цими коштами, незалежно від того, хто директор садочка, хто начальник. І звітуватися. Перед батьками. І так само звітуватися перед на батьками. Основний центральний сайт звичайно. Освіти і міста, наприклад. І відношення, я вам хочу ще раз сказати, до благодійного фонду, управління освіти, директор садочка, чи мер міста ніякого не може мати навіть в апріорі. Мер може чи директор садочка просити уже цей благодійний фонд, незалежно від як, чим він займається, і хто входить в його засновники і спонсори цього благодійного фонду, тільки вони можуть розпоряджатися. І фонд уже має світити свої гроші. Не управління, правильно. Освіти. Я знову питання якщо вам до ставлю. Мого благодійного фонду, я ще все-таки докажу тензу, скаже до мене харковець чи мер, в мене є благодійний фонд, покажи мені обіг коштів, куди ти потратив, я його дуже далеко пошлю, тому що це він що мені це ні копійки не добре, дав. Добре, що якщо означає до мене, покажи? Якщо, чому не може бути до мене, звітність, якщо, прозора? Ви зрозумієте, є благодійний фонд і розпорядники грошей, і знаю, спонсори, ви, донори. Якщо до мене я звертається не технар, до керівника знаю, благодійного фонду, директор садочка, мені треба купити килим, я виділяю ці кошти і світю це на благодійному фонді. Правильно, дивіться, коли є звітність по благодійному фонду, є управління освіти, міські депутати бачать цю звітність, і вони вирішують по тому, скільки треба бюджетних коштів додати. Не може бути по благодійному фонду. Чому не може? Ну, тому що яке має відношення депутат до благодійного фонду? Ну, ви зрозумієте, ну, ви юридичні депутати, питання. Ви як депутати ініціюєте виділення коштів тому чи іншому навчальному закладу. От в чому суть. Бюджетних коштів. Так. За бюджетні кошти, будь ласка, є відповідь і звітування до людей тобто, нанятих. А можливо там вистачає благодійних внесків? От можливо, яких, там яких може вистачати благодійних внесків і бюджетних грошей? Ну, тобто ви не путайте благодійні внески і бюджетні кошти. Благодійні – це якщо є люди, є батьки дітей, які хочуть кращих умов, тому що мало виділяється з бюджету коштів, да? Друге фінансування ми беремо. І вони зі своєї ініціативи роблять свою групу, до якої відношення немає директор садочка. Спасибі, давайте ми спитаємо в Івано-Франківська, от як ви вирішуєте це питання, наявність і благодійних фондів, звітності, ну і виділення коштів бюджетних уже на навчальні заклади. Ну, по-перше, мені приємно, що статус Франківська так виріс в очах наших опонентів своєрідних. Запрошуємо до Франківська. Друге, я хотів би повторити тезу, що ми лише стали на шлях ось такого опрозорення руху всіх коштів. Є помилки, є проблеми. Всього вистачає, але головне, як на мене, є воля зробити це все прозорим і доступним для кожного батька,
для кожного журналіста, будь-то журналіст із Франківська або з Рівного, або з будь-якого іншого міста. Наступне. Я не знаю, як в Рівному. Я, на превеликий жаль, не познайомився аж так глибоко із проблемами освіти і всього іншого гарного міста Рівне. Але у нас, у Франківську, поки що благодійних фондів немає. У нас зараз є опікунські ради. І зараз опікунські ради лише стали на шлях перереєстрації у благодійні фонди. Можливо, Рівне в цій ситуації справді йде попереду, і нам є чому повчитися у вашого міста. Але що стосується тих озвучених проблем, то вони є і в нашому місті. Ні керівник школи або садочка, ні департамент освіти не має впливу на використання тих коштів. Немає. Це вирішують батьки. Це вирішує опікунська рада. Пане Ігоре, а ось ці суми з благодійних внесків, чи вони їхня кількість, так, оця загальна сума, чи вона може впливати на те, скільки місто, міські депутати виділять тому чи іншому навчальному закладу коштів? Ні, тут немає такого безпосереднього впливу. Скажімо, у нас є чітке бачення тих проблем, які має той чи інший заклад. І виходячи із цих проблем, які ми озвучуємо перед виконкомом, перед депутатами, і вже виходячи із цих проблем, і приймається рішення про виділення коштів для того чи іншого закладу. До речі, я хочу сказати, що вже у цьому році, який добігає кінця, на потреби лише капітальних ремонтів закладів освіти Франківська була виділена безпрецедентна сума близько 19 мільйонів для різних робіт, починаючи від брукування території, закінчуючи ремонтами дахів, утепленням і всім іншим. Тобто депутати. Дякую, пане Ігоре. Вертаємося до нашої дискусії у Рівному, пане Романе. Ну, поки ми слухали пана Ігоря, так, відповіді, от, власне, от про благодійні фонди ми почули, так, що не впливає кількість, сума, так, з благодійних внесків зібрана. На що не впливає? На те, скільки місто виділить тому чи іншому навчальному закладу. Звичайно. Є, давайте розкажу. Є, є захищені статті, є незахищені. Якщо просто таке бажання трошки... Утримання одного дитини в дитячому садочку коштує для міського бюджету 11 з лишнім, да, тисяч гривень. Це заробітна, плата вихователям, прибиральникам і так далі. Є капітальні видатки на капітальний ремонт покрівель, дахів і так далі. Це зовсім друга стаття. Тобто є захищення, а є на капітальні видатки. Ну, і благодійні внески, і контроль батьків – це супер. Вони можуть допомогти. Або якщо лояльний депутат до міського голови, то тоді міський голова може виділити більше на цей дитячий садочок, на цьому, що знаходиться на цьому окрузі, щоб відремонтувати криш. Звичайно. Це ви лояльний це тільки до міського голови, це тільки, депутат? Це тільки так воно йде. Ага, ну ось ми, ну, таку зрозуміли. Тезу почули. Тобто, дякую, для того, щоб краще зробили на твоєму окрузі дитячий садочок, тобто чи школу, треба мати лояльність. Звичайно, бути, тому що є вплив, і тоді вирішує комісія. Давайте ми вже будемо підводити підсумки сьогоднішньої програми, і кожному дамо слово. Будь ласка, пане Олександр. Ну, найперше, що я хотів би сказати, що будь-яка благодійність, вона є добровільною. І, власне, на моє переконання, ця добровільність, а саме бажання допомагати навчальному закладу, вона в великій мірі залежить від прозорості використання тих коштів і від звітності. Ось в Рівненському районі не створено благодійних фондів, так як ми маємо різні навчальні заклади із дуже маленькою кількістю учнів, де, ну, таких благодійних внесків, ну, край мало. Маємо декілька крупних, великих навчальних закладів, де є велика кількість учнів. Так от, дійсно, положення про загальноосвітній навчальний заклад і дошкільний навчальний заклад вказує, що дійсно один раз в рік
кожен керівник навчального закладу повинен звітуватись перед громадськістю. І, власне, в цих звітах можуть бути, і вони в Рівненському районі в цих звітах відображаються, витрати, надходження по благодійних коштах. І ці звіти публікуються, оприлюднюються або на загальних зборах громадян, або на сайтах, якщо вони є, діють. Ось, і таким своєрідним підсумком тих звітів є звіт галузі на традиційній серпневій конференції. І цей звіт теж він є доступний на сайті відділу освіти, де, власне, підсумовані всі надходження, видатки, в тому числі бюджетні, позабюджетні і таке інше. Дякуємо. Пане Василю. Це вже кінець? Так. Ну, хочу зразу подякувати за хорошу розмову пану Ігорю і пані Мар'яні. І запрошую вас, як нових людей, які прийшли до управління освітянської галузі в місті Івано-Франківську, запросити до нас в місті Рівного, для того, щоб ви тут на місці могли познайомитися, що ми маємо, як ми рухаємося, і показати заклади. Я вас запрошую офіційно з будь-якою делегацією керівників дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладів до міста Рівного, бо насправді нам є що показати, як і в вас, так і в нас. Шановні друзі, те, що стосується фінансування, то хочу сказати про те, що із минулого бюджетного року всі функції фінансування дошкільних навчальних закладів перекладено на місцевий бюджет. Заробітна плата, комунальні послуги, нарахування на заробітну плату, харчування – все покладено на місцевий бюджет. Більше, освітня субвенція, яка йшла з минулого року так звана, і яка забезпечувала заробітну плату, комунальні послуги всіх працівників, які були в загальноосвітніх навчальних закладах, в цьому році по передбюджетних пропозиціях і по тому бюджету, який лежить в Верховній Раді в другому читанні, передбачає ще більше навантаження на місцеві бюджети, тому що уряд пропонує із слідуючого року фінансувати по освітній субвенції тільки педпрацівників, а всі комунальні послуги і всі заробітні плати технічного персоналу будуть на місцевому бюджеті. Резюме, підводимо підсумок сьогоднішньої програми. Резюме таке, хто б щоб не говорив, але я хочу сказати про те, ми знаємо свої навчальні заклади, як дошкільні, так і загальноосвітні. Я можу сказати, як начальник управління, про те, що загальноосвітні, а особливо дошкільні навчальні заклади – одні з кращих в Україні. Дякуємо. Івано-Франківськ, пане Ігоре, пані Мар'яно, від вас короткий підсумок сьогоднішнього телеефіру. Дякую. Прошу. Як би там не було, проблеми однакові по всій Україні. Але ми є патріотами свого міста, тому будемо старатися і далі робити наше місто кращим, працювати на благо наших дітей. Але, як правильно сказав пан Василь, нам десь треба обмінюватись досвідом. Щось добре в нас, щось добре у вас. Тому давайте разом десь співпрацювати на благо нашої України. Дякуємо. Ігоре? Насамперед я дякую журналістам, як в нашій імпровізованій студії, так і в Рівному, за дуже гарну і продуктивну передачу. Друге, користуюся нагодою і вітаю всіх романів і романовичів із Днем Ангела. Зовсім скоро, через кілька днів, велика кількість наших співвітчизників буде святкувати День українського війська. Користуюся нагодою і вітаю своїх побратимів із Карпатської Січі, із 93-ї механізованої бригади. Хочу побажати мирного неба, успіхів, добра і щастя. І, звичайно, говорячи за освітянську сферу, скажу, що ми бачимо проблеми, ми їх вирішуємо і рухаємося із усвідомленням того, як ми маємо змінити нашу освіту. Дякуємо, що до нас завітали. Приїздіть у Рівне, можливо, ще і з Рівного проведемо ефір. Пані Наталю. Декілька слів на завершення програми. Я вдячна, що мене запросили. Я почула те, що хотіла почути від представників освіти. Я думаю, що питання подальшого фінансування нашого садочку буде так, як і надалі. А так, дякую. Спасибі. Пане Романе.
Все-таки хотів те, що не спів сказати. Хочу подякувати Галині Григорівні Кучильській за те, що вона все-таки змогла відстояти садик на Північному. Я думаю, все-таки він добудується до кінця року. На жаль, сьогодні не змогла прийти. Хочу ще все-таки наголосити для людей в місті, що в нас, так як і в Івано-Франківську, управління освіти не за призначенням використовує дитячий садочок. У нас є в нашому місті. Прекрасно. Я не кажу про ваше освіти, що на сьогоднішній день є можливість збудувати до вересня місяця, відновити роботу трьох навчальних закладів дошкільних в місті Рівне. Дай Боже, так і буде. І все-таки батькам треба включатися в процес і добиватися. І спільно працювати, так, на благо. Ліана. Гарний вислів, чужих дітей не буває. Я, власне, сама живу за цим принципом і хочу, щоб дорослі пам'ятали про це. І якщо говорити про перевезення, все ж таки хочу, щоб перевізники зробили такий вагомий крок і зробили для наших діток от таку пільгу, щоб діти все ж таки змогли якимось чином користуватися безкоштовним, можливо, перевезенням або якимось нижчим перевезенням, ніж існує на сьогоднішній день, і щоб це не було дійсно проблематично для інших людей, які не мають дітей шкільного віку. Тому бажаю, щоб люди всі, в принципі, подумали, що діти – це найголовніше, що у нас є. Так, діти – це квіти життя, так? І це вони – майбутнє нашої України. І вкотре, підсумовуючи ефіри проекту «Без ілюзій», варто нагадати, що ми хочемо, щоб Рівне наше стало красивішим, кращим, ефективнішим, ефектнішим, процвітало і було, ну, хоча б в трійці найкращих в Україні. І ми все будемо для цього робити, черпати досвід інших міст, наших сусідів. Дякуємо їм. Чекаємо всіх до себе в гості. Це був проект «Без ілюзій». Сьогодні був завершальний ефір із Івано-Франківськом. Я нагадаю, що проект здійснюється за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ при посольстві США в Україні. Мене звати Олена Демчук. Залишайтеся на першому місцевому.